Знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди ознайомлю я, Есміра Інзик. У вихідних є одна неприємна властивість – вони швидко минають. Розпочався новий робочий тиждень, погода в Україні обіцяє бути ясною, сонячною, місцями можлива невелика хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря трохи підвищиться і коливатиметься загалом у межах від 5 до 13 градусів. Вітер переважно північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Ну а за ми дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центрі України новий день за метеорозрахунками обіцяє бути цілком погожим, ясним, можлива невелика хмарність, опадів не передбачається. Загальна температура повітря по регіону підвищиться і коливатимуться у межах від 9 до 12 градусів тепла. Отже, у Вінниці в день буде 10-12, вище нуля, у Черкасах та Кіровограді термометри зафіксують 9-11 зі знаком «плюс», вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Південним територіям України синоптики прогнозують малохмарну теплу погоду. Опадів цього дня не очікується. Температура повітря підвищиться і загалом коливатиметься від 7 до 10 градусів тепла. Отже, термометри у Запоріжжі покажуть плюс 7, плюс 9. У Миколаєві та Одесі буде від 8 до 10, вище нуля. У Херсоні та Сімферополі ртутні стовпчики триматимуться позначок 8-10 градусів тепла. Вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. У східному регіоні України, як обіцяють метеорологи, пануватиме сонячний ясний день. Місцями можлива невелика хмарність, опадів не передбачається. Загальна температура повітря підвищиться і коливатиметься від 5 до 10 градусів. Отже, ртутні стовпчики у Дніпропетровську покажуть 8-10, вище нуля. У Харкові та Донецьку в день має бути від 6 до 8 тепла. У Луганську температура повітря становитиме плюс 5, плюс 7. Вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. У західних областях України, як обіцяють нам синоптики, очікується цілком ясний, погожий день. Часом хмаритиме, проти дощу не буде. Температура повітря трохи підвищиться і загалом коливатиметься від 10 до 13 градусів тепла. Термометри у Львові та Луцьку покажуть 11-13, вище нуля. У Івано-Франківську та Чернівцях від 10 до 12 градусів. В Ужгороді, Рівному та Тернополі, а також у Хмельницькому, ртутні стовпчики триматимуться позначок 10-12 зі знаком «плюс». Вітер північ західного напрямку 5-10 метрів за секунду. На півночі України хмарність чергуватиметься з проясненнями, суттєвих опадів метеорологи не прогнозують. Температура повітря тут також підвищиться і загалом коливатиметься від 8 до 11 градусів тепла. Отже, термометри у Києві та Житомирі покажуть 9-11, вище нуля. У Сумах в день 8-10 градусів тепла. У Чернігові протягом дня очікується плюс 9, плюс 11. Вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Для Полтави у вівторок, 10 березня, синоптики прогнозують малохмарну з проясненнями погоду. Температура повітря по місту вночі та вранці коливатиметься близько нуля, а вдень очікується 8-10 градусів тепла. Ввечері термометри знову зафіксують нуль. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 84-88%. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Щодо подій цього дня, то 10 березня 1862 року у США увійшли в обіг перші паперові гроші. У давнину замість грошей використовували різноманітні крам – мушлі, продукти, харчування, листя, тютюну, шкури, тварин. Першим універсальним грошовим носієм стало золото. Золотими Київської Русі можна було мандрувати без проблем до будь-якої країни світу. Через високі витрати на видобуток золота з часом до ужитку увійшли паперові купюри. Грошей завжди не вистачає, але якби там не було, бажаємо вам кохання, бо справжні почуття не купиш ні за які гроші. Тож кохайте та будьте коханими. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Побачимося знову на телеканалі «Місто».